Друзі, привіт! Нагадую, що ці відео створені для іноземців, які вивчають українську мову і потребують практики української мови на слух, а також вимови. Я створюю для вас відео, короткі відео на різні теми, але вони більш не так інформативні, як я намагаюся використовувати різний словниковий запас для того, щоб ви розуміли, як будується українська мова і сприймати її на слух. Я створив декілька відео про різні цікаві великі українські міста. І сьогодні ми поговоримо про одне з них. Я хочу нагадати, що якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете знайти посилання на додаток Buy Me a Coffee в шапці профілю мого каналу, а також під описом до кожного відео на моєму каналі. І сьогодні я розповім вам про місто Львів. Одне з найцікавіших і найкрасивіших міст України. Його часто називають серцем Галичини та містом Лева. Львів відомий своєю архітектурою, численними кав'ярнями, вузькими вуличками і атмосферою. Це місто завжди було багатонаціональним. Тут жили українці, поляки, євреї, вірмени та інші народи. І саме це зробило його таким різноманітним і культурно багатим. Львів сьогодні – це туристичний центр, місто університетів, науки, музики і мистецтва. Але, щоб зрозуміти його душу, треба повернутися до його початків. Львів був заснований у середині 30-го століття королем Данилом Галицьким. За літописами він назвав місто на честь свого сина Лева. Звідси й походить назва Львів. Є красива легенда, що саме Лев став символом міста завдяки імені цього хлопчика. Львів швидко перетворився на важливий центр торгівлі та ремесел, бо знаходився на перехресті великих торгових шляхів між Сходом і Заходом. Уже тоді тут будували укріплення, храми, формували ринок, куди приходили купці з різних країн. Архітектура Львова – це справжня мозаїка стилів. У самому центрі є площа Ринок, серце міста. Тобто стоять кам'яниці, тобто старі будинки, кожен із яких має свою історію. Одні побудовані у стилі Ренесансу, італійський стиль з симетрією та арками, інші у стилі бароко. Багато прикрас і скульптур. У центрі площі височіє ратуша, будівля міської влади. Сьогодні сюди може піднятися кожен турист. На вежі є оглядовий майданчик, звідки видно весь Львів. Також місто відоме своїми храмами. Наприклад, Домініканський собор вражає розмірами і розкішним куполом. Латинська катедра є головним католицьким храмом, а архітектурний собор Святого Юра – головна святиня греко-католиків. Це місце паломництва, тобто сюди приїжджають віруючі люди з різних куточків світу. Бачите, ми, українці, теж іноді плутаємо слова. Все окей. Це ще одне унікальне місце Львова – Вірменський собор. Його збудували ще у
14 столітті вірменські переселенці, які мали тут свою громаду. Усередині відчувається зовсім інша атмосфера. Вузькі вікна, темні стіни, старі фрески, настінні малюнки. Це місце ніби переносить у середньовіччя. Поруч є тихий вірменський дворик, де можна відпочити від шуму міста. I create these videos to help you train your listening skills and get used to real Ukrainian. But in my lessons you get much more. We work with my own conversation club practice, where you improve your speaking. So go ahead and book a lesson on Preply. It's an international platform for online learning where you can easily and safely find me and schedule your classes. You'll find the link below this video or in my profile header. Львівський оперний театр – це справжня перлина архітектури. Він був відкритий у 1900 році. Архітектор Зигмунд Горголевський створив будівлю у стилі неоренесансу та необароко. Це коли фасад прикрашений багатьма скульптурами, колонами і деталями, які нагадують величні європейські палаци. На фронтоні, це верхня частина фасаду, стоять 3 статуї. Слава із золотою пальмовою гілкою в руках, драма та музика. Вони символізують те, що театр – це місце перемоги мистецтва. Є ще один дуже цікавий факт. Театр збудували на місці, де протікала річка Полтва. Річку сховали під землею, пустили її під каналізаційний колектор, і тепер вона досі тече прямо під будівлею опери. Через це під час будівництва було багато суперечок і навіть побоювань, що будівля може просісти, але конструкція вистояла. Усередині театр ще більш вражає. Мармурові сходи, marble stairs, так? Розписи на стелі, позолота. Львів вважають кавовою столицею України. Але звідки ця традиція? Є легенда, що все почалося ще у 17 столітті. Український шляхтич, тобто дворянин, nobleman, Юрій Кульчицький, який добре знав турецьку мову, після Віденської битви 1683 року відкрив у Відні першу кав'ярню. А звідти мода на каву поступово прийшла і до Львова. Уже в 18 столітті тут почали з'являтися перші кавові доми, де збиралися інтелігенти, пани та пані. У Львові кав'ярня – це не просто місце, щоб випити каву, це ціла культура. Тут люди зустрічаються, щоб обговорити справи, почитати книжку чи просто спостерігати за життям міста. Кав'ярні Львова часто розташовані у старих будинках із кам'яними стінами й арками. Усередині старовинні меблі, приглушене світло і запах свіжо змеленої кави. Туристи часто кажуть, що львівські кав'ярні нагадують маленькі музеї, де кожна деталь створює затишок. Сьогодні кава у Львові – це справжній бренд.
Кажуть, що у Львові понад 600 кав'ярень, і в кожній можна знайти щось особливе. Класичне еспресо, каву по-львівськи, тобто з медом і корицею, каву з шоколадом чи навіть запалену каву, flaming coffee. Для багатьох туристів прогулянка Львовом починається саме з кави, адже це символ міста на рівні з оперним театром чи старими вуличками. У Львові навіть є кав'ярня-музей, де можна спуститися в підземелля і побачити, як колись добували каву в шахтах. Шахта – це майн. Звісно, це театралізована легенда. Ніякої кави не можна добувати з-під землі. Але є така легенда. Подивіться на фортеці будинку також. Фотографії будинку вчених. Багато людей навіть не уявляють собі Україну такою. На перший погляд може здаватися, що це палац або театр, але насправді це місце зустрічей львівської інтелігенції. Спочатку це був клуб для вищого суспільства Львова. Тут збиралися освічені люди, проводили бали, концерти, культурні події. Пізніше будівля стала відома як будинок вчених, і ця назва збереглася до сьогодні. Сьогодні тут проходять концерти, виставки, фотосесії, весільні зйомки, wedding photography. А кожен, хто заходить усередину, відчуває, що опинився в іншому епосі. В іншій епосі. Епоха, де культура і краса мали надзвичайно важливе значення. У Львові є не лише кав'ярні та старі вулички, а й унікальні ресторани, які створили справжній феномен. Фест – це група закладів, які відкривалися одне за одним і швидко стали культовими. Сюди приїжджають не лише львів'яни, а й туристи з усього світу. У кожного ресторану своя ідея і атмосфера. Наприклад, Криївка оформлена як підпільний бункер. Щоб потрапити всередину, треба сказати пароль. Друге – це Мазох кафе. Здивує своїм нестандартним стилем і гумором. Більш нічого не скажу. Або ж львівська майстерня шоколаду, куди йдуть за солодощами не тільки діти, а й дорослі. Сьогодні найпопулярніших ресторанів Фест, серед найпопулярніших ресторанів Фест – П'яна вишня. Це маленький бар, де подають лише один напій – вишневу наливку – cherry liqueur. Але саме він став символом Львова. Туристи фотографуються зі склянкою темно-червоної наливки прямо на вулиці, і це вже традиція. Ще один культовий заклад – Реберня під Арсеналом. Тут, мені здається, вона називається просто Реберня. Під Арсеналом це в Києві. Але заклад Реберня, тут подають ребра, які смажать на відкритому вогні, а їсти їх прийнято без ножа й вилки, тільки руками. Це додає атмосфері справжнього середньовічного бенкету. Львів сьогодні – це місто, яке живе у своєму ритмі. Вранці тут чути запах свіжої кави. Вдень гамір студентів і туристів на вулицях, на вузьких вуличках, і ввечері музику чути вуличних артистів. Саме за цією атмосферою сюди приїжджають з усього світу. І якщо Київ – це мегаполіс, то Львів
можна називати містом для душі, де історія мистецтва і сучасність зливаються в єдину мелодію. Отака історія, друзі. Пишіть, я впевнений, багато з вас, хто був у Львові, пишіть ваші враження від цього місця, що ви там робили, що пили, що їли, скидайте фотографії і до нових зустрічей. Бувайте!